діти мають народжуватися рожевими, теплими і солодкими. Коли ти береш це дитятко на руки, ти відчуваєш той позитив, який приходить на цей світ. Більше 27 років я працюю в пологовому будинку Чернігівської міської ради. А починалося все дуже просто. Кожна дитина любить чимось займатися. Я не знаю чому, але я завжди вибирала, я хотіла бути лікарем. Народилася сама на Рівенщині, але приїхала поступати в Чернігів і закінчила медичне училище. І тоді, ще коли навчалася в медичному училищі в Чернігові, однозначно вирішила, я маю бути не просто лікарем, а саме лікарем-акушером-гінекологом. Після закінчення звичайного інституту я вернулася працювати в Чернігівський пологовий будинок, де і працюю по сьогоднішній день. Страх был, конечно, очень большой, переживание. Роды принимала Галина Леонтьевна, профессионал своего дела, я очень довольна. За останні 5 років пологовий будинок змінився наш кардинально. Він став комфортним, він став сучасним. В зв'язку із змінами, які відбуваються в медицині і в реформі, ці зміни активно відбуваються і в нас, у пологовому будинку. Ми маємо підписаних 6 пакетів з Національною службою, в тому числі 2 пріоритетних пакети – це якраз пологи і неонатальне народження немовлят. Завдяки підписанню цих пакетів ми мали покращити наше звичайне матеріально-технічне оснащення. І ми з цим проханням звернулися до Владислава Анатолійовича, до міського голови, завдяки підтримці якого пологовий будинок здобув сучасний рівень. За останні 5 років маємо першокласне, високовартісне, високої якості медичне обладнання, а саме 2 ультразвукових апарати експертних класів із 3 і 4 режимами роботи, які дають можливість проводити діагностику різної патології на надзвичайно високому рівні і, звичайно, її спрофілактувати. Маємо сучасний рентгенівський апарат. По наших наказах жінки після пологів повинні бути обстежені на цьому обладнанні. І взагалі, якщо виявляється якась патологія, то краще її або лікувати на ранніх стадіях, або все-таки спрофілактувати. За останні 2 роки, от в тому році, нам придбано за міські кошти отаких 3 апарати дихальної підтримки новонароджених, вони називаються апарати для неінвазивної вентиляції легень. Всі недоношені дітки, які народжуються в той чи іншій ступені незрілості, перша сама така серйозна проблема – це зробити діткам повноцінне дихання. Бо всі недоношені дітки, вони після народження потребують дихальної підтримки, потребують додаткового кисню в повітрі, тому що легені ще не розвинуті, не розкриті повністю. Кожен з них підключається до такого апарату дихання для допомоги, для того, щоб дихання зробити більш повноцінним, більш якісним. Дитяче відділення неонатальне має транспортний кювез, де дитинка, яка народжується від мами, якщо це недоношені діти, а ми підписали пакет і маємо можливість виходжувати дітей з масою понад 500 грам. Це дуже маленькі крихітки, для яких важливі моменти догляду з перших їх хвилин народження. І завдяки тому, що цей транспортний кювез, ми маємо можливість підтримувати саме тепловий ланцюжок. І ця дитинка, вона почуває себе, якби ще вона знаходиться у лоні мами. Тобто завдяки підтримці його вона транспортується в відділення, де створюються умови, щоб ця дитинка змогла продовжити своє якісне подальше життя. За останню п'ятирічку пологовий будинок змінився кардинально. Те, що наружний ремонт провели, те, що внутрішній ремонт провели, в нас зараз індивідуальні пологові зали, індивідуальні сімейні палати.
представте, що вони сім'я. Чоловік рядом, або мама, або сестра. От. І ці зміни для них, домашня обстановка, умови домашні, усе, що потрібно, у палаті є. Умови гарні у пологовому будинку, дуже важливі в нас час для пологи, для самих, для матусі, для дитинки, тому що коли ти себе всередині і навколишні почуваєш так гарно і задоволено, то ти не нервуєш, нічого тебе не турбує взагалі. І ти ведеш себе спокійно, і всі дні, коли ти знаходишся в пологовому будинку, ти теж вже в спокійному стані, в задоволенні, в настрої. Це дуже важливо для мами, тому що і молочко тоді прибуває скоріше, знаєте, під настрій. І у дитинка дуже гарно реагує на все, тобто я задоволена. За рішенням міського голови і підтримки німецької програми ГІС була проведена термомодернізація пологового будинку. По-перше, він став зовнішнього вигляд, це яскравий, сучасний пологовий будинок. І завдяки цій термомодернізації, звичайно, змінилися і умови перебування тут вагітних пацієнток. У мене в педколективі народжували ось нещодавно дві дівчинки, дві мої колеги. Всі розказували, що дуже гарні умови, палати просто клас, супер, родзали нові, все гарне. Я і фотографії дивилася в інтернеті, і взагалі, коли приїжджали з чоловіком повз пологовий будинок, і фасад дуже так вражав, прям хотілося навіть вже народитись поскоріше, щоб побачити, що і всередині, бо таке гарне приміщення, хочеться їхати народжувати. І коли приїхала, то мене завели в родзал, я була дуже вражена, тому що підлога мраморова така гарна, диванчик, все так, як удома. Я слышала, что с городского бюджета выделяется помощь молодым родителям при рождении первого, второго, третьего и следующего ребенка. Это большая помощь для молодых родителей, так как не всегда хватает денег на подгузники, там какие-то, может, лекарства даже. Поэтому я благодарна нашему мэру, конечно же, за такую помощь, оказанную молодим сім'ям. Професія лікар-акушер-гінеколог – це та професія, де ми працюємо 365/7/24. 365 днів на рік, 7 днів на тиждень і, звичайно, 24 години. Так як у закладі народжують жінки з цієї області, то ми приймаємо пологи в жінок із високої і вкрай високої групи ризику. Тобто лікар завжди повинен бути готовий до самої невідкладної ситуації, яка тільки може бути зв'язана з вагітністю. І наші лікарі, наша команда працюють на такому рівні, що ми абсолютно до цього готові.